Лайв-студія відкриває нову інформаційну годину і повертається до роботи у прямому ефірі Ольга Голодова. Олю, продовжуй. Саша, дякую тобі і всій команді новин за цей випуск. О 18:00 вмикайте новий, а зараз до іншої теми. І вже за декілька хвилин в ефірі Євген Салтан з темою «Одеська область на другому місці за привабливістю для турецького бізнесу дослідження». А зараз до іншої новини. Президент Володимир Зеленський відповів на петицію, в якій його просять відкрити в Україні представництва компаній Google, YouTube та Meta Platforms, Facebook та Instagram. Відповідь на електронну петицію оприлюднила прес-служба Офісу президента. За його словами, він уже звернувся до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля щодо активізації роботи з відкриття в Україні представництв компаній Google, YouTube та Meta Platforms, Facebook, Instagram. Зеленський упевнений, що забезпечення модерування сегментів Google, YouTube, Facebook та Instagram з території України є важливим напрямком посилення національної безпеки в інформаційній сфері та протидії гібридним загрозам з боку Російської Федерації. Водночас він нагадав, що це питання неодноразово порушувалося ним та урядом на міжнародному рівні. Цю тему ми обговоримо з фахівцем. З нами на зв'язку Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки. Я вас вітаю, Костянтине, і дякую, що ви з нами. Добрий день. Так, як ви сприйняли цю новину щодо відкриття офісів таких важливих, великих гігантів в Україні? Перш за все, слід зазначити, що це було б добре для, власне, інформаційної безпеки нашої країни, якби на нашій території знаходились офіси Google, Facebook і інших інтернет-гігантів. Але слід розуміти, що для цих компаній, US-based, тобто розташовані штаб-квартирами у Сполучених Штатах, які працюють по всіх світу, вони комерційні компанії, приватні компанії. Вони дотримуються місцевого законодавства, американського і місцевого країни перебування. І щоб відкрити їм офіси у іншій країні, їм потрібно економічне обґрунтування. Має бути рентабельність, перш за все, а десь в третьому, четвертому, п'ятому місці якісь політичні проблеми. Тобто вони не зацікавлені вирішувати політичні, регіональні проблеми якоїсь України, яка взагалі в іншій півкулі знаходиться, там десь у Європі, десь на Сході. А в Америці це взагалі мало кому цікаво. Цікаво, як нам, скажімо, там внутрішньополітичні проблеми в якійсь Гані або у В'єтнамі, наприклад. Тому, але бізнес, ось це головне, що цікавить міжнародні корпорації, і вони прийдуть сюди у разі, якщо їм будуть тут надані особливі економічні умови, преференції. Тобто, якщо у них тут буде багато потенційних клієнтів, комерційних клієнтів, які принесуть їй гроші, виправдають відкриття офісу. І поки що з цієї точки зору їм значно цікавіше працювати в Москві, де багато грошей, багато грошових клієнтів, і з якої їм логістично зручніше також координувати свою діяльність там у сусідніх країнах. Але з точки зору економічної доцільності, по-перше, наша країна не дуже багата, скажімо прямо, так? По-друге, у нас ось нещодавно там ввели податок на Google, так званий. Тобто усі послуги цифрові цих гігантів стали дорожчі для покупців і без того не дуже багатих. Тому економічного обґрунтування немає, політичного обґрунтування, відкрити офіс – це гроші. Гроші немалі. Це найняти працівників, перш за все, більше за все це коштує утримувати офіс, спілкуватися з місцевою владою і так далі, і так далі. Ці витрати мають бути якимось чином виправдані економічно з точки зору бізнесу. Ще раз повторю, що це приватні компанії, і які працюють власне для отримання прибутку. Тому ось ці політичні якісь заяви президента країни, вони мало що значать для керівництва цих компаній, нехай там і зустрічаються політичні наші лідери з їхніми віце-президентами. Все ж таки це розрахунок, перш за все, тому що це приватний бізнес. Нам-то, звісно, було б краще, але як вирішать ці компанії, це лише на їхній власний розсуд і будь-які,
прохання політичних якихось президентів, прем'єр-міністрів, вони врахують, але вирішать лише так, як вигідно їм. Так, і ще питання. Президент відмічав, що створення офісів цих компаній – це питання національної безпеки. І от можна конкретно, як відкриття офісів дозволить посилити нацбезпеку всередині країни? Це, перш за все, буде з точки зору інформаційної безпеки, тому що люди, які сидять у московських офісах, це переважно громадяни цієї країни, яка знаходиться у певному інформаційному такому вакуумі, ну не вакуумі, а у тих бульбашці такий великий, які чують пропаганду про те, що Україна це погана, а Україна агресивна, у них там громадянська війна. І ці ж люди, вони переносять усі наративи, вони автоматично їх переносять на свою роботу, тому що вони живуть у цьому середовищі постійно, регулярно. Тобто, і ну знов таки, вони можуть і бути вважати себе нейтральними, але десь глибоко на підсвідомості вони розуміють, що Україна – це недружня країна, і відповідно модерують контент, який циркулює в Google, Facebook, в інших там, Twitter, і у якихось таких прикордонних станах, коли там, ну, як оцінювати, блокувати цей контент чи не блокувати, вони керуються виключно власними переконаннями, тому що ніяка інструкція, навіть найдетальніша, не передбачить усіх можливих випадків. Ну, скажімо, там щось хтось якийсь комент написав або допис у Фейсбуці, і на нього почали, ну, політично, скажімо, стосовно відносин України Росії. Так. І людина, ось ці там сотні або тисячі модераторів, які сидять у регіональному офісі, вони знають мову, вони знають місцеву культуру, і вони на свій власний розсуд оцінюють, наскільки це відповідає ось тим правилам спільноти, та, скажімо, там Google, Facebook, які є у цих внутрішніх компаніях. Тому багато рішень приймається саме безпосередньо модераторами, безпосередньо працівниками офісів, які є громадянами своєї країни і, в принципі, не можуть бути ось нейтральними, оскільки є у них певні такі стереотипи, які там вбиваються в них пропагандою російською роками. А якщо це будуть переважно, ну, якщо це офіс буде на території України, звісно, це більшість працівників абсолютно буде українці, які, власне, теж мають інші від росіян переконання і система координат, і моральних цінностей, і демократичних, і інше ставлення до того, якою має бути розвиток країни, вільний, незалежний, чи вони за стабільність і порядок і готові жертвувати своїми свободами. Це, знаєте, такі моральні, концептуальні переконання, якими наші люди відрізняються від тих самих росіян. Тому ось з цієї точки зору, якщо це буде знаходитися, да, скажімо, центр модерації Facebook перенесений з Москви до Києва, що вкрай мало ймовірно, я так вважаю. Але якщо це станеться, то це дуже сильно вплине в позитивному сенсі на нашу інформаційну безпеку і на подання, на висвітлення усіх подій, які відбуваються в Україні стосовно України для усього іншого світу. Так, але поки офіси ще, ну так, ми плануємо, так, ми думаємо, що можливо таке відбудеться в Україні, відкриють офіси від компанії Google та Meta. Як сьогодні інформаційно ми себе захищаємо, як можемо захистити, і от конкретний користувач мережей, як може сьогодні захистити себе, ось декілька таких порад і ваше бачення, будь ласка. Ну, стосовно, я можу дати, як експерт з кібербезпеки, можу дати поради стосовно, власне, кібербезпеки, тобто це використовувати складні довгі паролі, унікальні, один пароль, один ресурс, один вхід, як ключі, один ключ від машини, один від квартири, один від офісу, один від гаража і все таке інше. Тобто використовувати завжди, де це можливо, двофакторну автентифікацію, також користуватися шифрованими месенджерами, не користуватися смс-повідомленнями, там і завжди оновлюватися з додатки операційну систему, встановлювати. Якщо користуєтесь антивірусом, теж поставити автоматичне оновлення найсвіжіших баз.
І ну, ось такі принципи правила, які про які всі начебто знають, але недалеко не всі користуються. Якщо ж йдеться про інформаційну безпеку, власне, це у нас безліч різних інформаційних ресурсів різної спрямованості, то ну, тут треба, власне, користуватися більше здоровим глуздом, тому що дуже багато махінацій, фейків, пропаганди, контрпропаганди і всякого такого іншого. І, на жаль, у нас тут в Україні нещодавно була створена якась рада про протидії чи захисту інформаційної безпеки, чи якась подібна така організація, здається, при РНБО, але щось поки не видно результатів її діяльності, не дуже ефективно, тому кожен громадянин має фільтрувати свій власний контент і включати критичне мислення. По-перше, якщо почув, побачив якусь новину, яка тебе шокувала, то треба порахувати там, вдихнув, порахував до 10, потім подумав. Ну, вона вразила, вона може бути на емоції, але спробуйте її перевірити. Вона може відповідати деяким очікуванням, але кожну новину, перш ніж там її поширювати чи передавати месенджерам своїм друзям, треба переконатися, що вона вірна. Якщо йде, скажімо, посилання на Washington Post або там на New York Times, то зайдіть на ці ресурси і пошукайте, можливо, ну, англійською мовою так не Google Translate нам допоможе. Хто не знає англійської, пошукайте по ключовим словам. Якщо такого немає, не поспішайте вірити і ділитися такою інформацією. Ну, це таке, знаєте, найпростіше. Тобто намагатися перевіряти інформацію. Якщо перевірити немає ніякої можливості, теж візьміть паузу, подивіться, це от, особисто і мене кілька разів врятувало, годину чи день, як відреагують інші люди, чи будуть там засоби масової інформації в нашій країні, дуже часто журналісти все ж таки перевіряють інформацію, більшість провідних видань, телеканалів, медіа, перевіряють інформацію, перш ніж її опубліковувати. Якщо це з'явиться, буде підтверджено кількома там і незалежними медіа, також, ну, скоріш за все, що це правда. Ну, ось десь так. Так, почули вас. Дякую за ці поради, дякую за розмову. Костянтин Корсун був з нами на прямому зв'язку. На цьому прощаюсь. До нових ефірів лайв-студії і передаю слово в сусідню студію. Там Євген Салтан з економічною темою і з інвестиційною темою. Женю, я тебе вітаю, тобі слово. Так, вітаю тебе, Олю. Дякую за твій інформаційний блок. Вже за кілька секунд говоримо про інвестиційну привабливість Одеси та нашої області.